У неї найкращий колектив у світі, мовчазний і допомагає сконцентруватися на головному. Щирий і завжди радий бачити. Це ляльки. Галина Нечовна до своєї головної справи йшла дуже довго. Ще в дитинстві її мама навчила шити плюшевих ведмедів. Пам'ятаю, як я випрашувала куклу німецьку Мартину. Я лежала записочку рядом з собою спати. І батьки просто були убиті, вимушені були мені купувати кукли. І я їх вже навіть в старших класах укладувала спати. От я їх оживляла. Та потім була художня школа, архітектурний факультет, робота у дизайнерському бюро. Ще 15 років вона заробляла на життя, шиючи одяг полтавцям. Та для виготовлення скульптурної ляльки всі навики згодилися. Сама по собі кукла, як художнє произведення, це симбіоз і скульптури, і живописи. Таке приходиться робити. У мене інструменти, от ящик з інструментами стоїть, тобто і дрелить треба вміти, і плоскогубцями, там, і кусачками, і всім-всім-всім. Перша лялька у 2009-му була багатостраждальною. Грета народжувала 6 місяців. Лице з пластику при запіканні тріскалось і перероблялося кілька разів. Хоча є інша сотня робіт. Вони виграють міжнародні конкурси, радують око на виставках і навіть живуть за кордоном. Авторські ляльки не з дешевих і зовсім не для дитячої гри. Ось ці Льова і Ася мали бути звичайним сувеніром для весільного салону, а стали вінтажною солодкою парочкою. Дівчинка така теж своєнравна така вийшла. Вона повинна була бути рижей, а рижий їй зовсім не підійшов цвіт волос. Вона така кокетлива. Вот. А собачка, центр композиції собачка, взагалі-то. І називається ця робота на поводки. Усі герої починають народжуватися тут. Із флюмо чи то холодного фарфору в гіпсових формах відливаються лице, руки, ноги або чобітки. Від фарби та лаку ці частини оживають. А деталі ляльок Галини можна розглядати годинами. Волосся натуральні, вії теж, гудзики, сережки. Кожен шовчик на одязі та орнамент продумані до деталей. Можна і роздівати, тому що все у нього знімається. І пуговки тут. Деякі ляльки портретні, точні копії подруг, родичів і навіть далеких незнайомців. Ось цей чоловік живе в Австрії, грає в оркестрі і отримав у подарунок свого двійника від полтавської майстрині. Але найбільше Галина пишається останньою серією робіт – українською. Три Марії та купальниця зараз виставлені в художньому салоні. Вони не традиційні мотанки, вони звичайні українські жінки з народу. Кожне літо хожу купатися на Ворсклу, і на нашому пляжі ми ходимо з подругою, яка якби образ її українки. Вона така красива, настояща, з формами. І так як ми дружимо там вже більше 20 років, вже, мабуть, точно 30. Я на неї смотрю, я настільки восхищаюсь. Купити такі сюжетні композиції не кожному по кишені. Дві ляльки Галини Нечовної приватний Київський музей після закриття навіть не повернув. Але майстриня не подала до суду. Вона певна, що навіть крадені роботи радують зараз чиєсь око і життя. І для неї це головне. Все время, поки я роблю кукли, у мене внутрішній, як будто би я доказую, що я не зря роблю, що це так треба, що як будто би оправдуюсь.